Замість пензля – голка, замість фарб – нитки. Криворізький майстер вишиває гладдю пейзажі Шишкіна та Левітана. Та так, що не відрізниш від оригінала. Незвичайний талант розкрився у чоловіка зовсім недавно. Подробиці у сюжеті. Полотно, голка та сплутаний клубок ниток. Цього достатньо, аби Юрій Смукович створив наступний шедевр. Зараз в його колекції близько 15 робіт. Пейзажі і натюрморти, вишиті майстром, вражають навіть пересичених цінителів мистецтва. Покласти стібочок таким чином, щоб передати об'єм, щоб передати відтінок, гру світла, викласти його з засобами вишивання – це дуже складна копітка робота. Секрет, як створюється подібна картина, Смукович розкриває із задоволенням. Хоча, виявляється, секрету ніякого і немає. Такий в мене стіл з вирізом. Бачите, це я сам зробив, собі такий примітивний. От. Ну, беру подрамник, натягую. От, наношу рисунок, як карандашом, наношу рисунок і все. Беру ось ж, так витягую те, що мені треба, оцей кусочок треба. Ну, там, все це в процесі роботи. Картини майстер почав вишивати у 2004-му, хоча з голкою на «ти» чоловік став ще раніше. Шив рубашки, шив штани. І все хотів їх приукрасити. Тоді фірмових рубашок було дуже мало. Я брав, вишивав фірми, в общем, лейби вишивав. Все время ну, було желання щось зробити своїми руками. Іменно, ну, от, побачу нитки, мене аж ойкало. Спочатку майстер вагався, братись за нитки чи ні. Ще пак, село, 500 дворів, що подумають люди? Надо воно, не надо, будуть, може, сміятися, отако воно. Относились так, таким, ну, не то що, а з ухмилкою, звісно. Та бажання творити все ж взяло верх. Для роботи Смукович використовує не лише традиційне муліне, а й сучасні акрилові нитки. Каже, так картини виходять іще більш об'ємними. Найскладніше – підібрати відтінок. Розпускати доводиться навіть одяг. Мистецтво потребує жертв. Скільки раз я не їздив, скільки я раз не можу я знайти іменно ту. І ну, ніколи так воно не виходить. Скільки б ти ниток не набирав, ну, не буде того цвіта, що тобі іменно в те время треба. Доводиться змішувати кольори і накладати стіпки у 3, а то й в 4 шари. Клопітка робота потребує часу. Навіть працюючи щодня, майстру вдається завершити одну картину через 7-8 місяців. Він як береться за цю іголку, за цю нитку, а я ж дивлюся там, як це все робиться, як це все рождається. Це така красота. Це така моя ціль. Ниткою, іголкою нарисувати. Нарисувати, щоб людина задержалася. Зробити так, щоб не могли відлічити маслом нарисовано чи... Катерина Дорошевська, Павло Загорнян. Деталі.